Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Як ви знаєте, що в мене котел стоїть в майстерні саморобний, силочка буде внизу, зможете подивитися. Я його зробив декілька років назад. Котел себе добре зарекомендував. Значить, дивіться, димоход кирпічний і пускає дим в хату. Пішла тріщина по стіні і почав пускати дим. Що я для цього зробив? Дом двохетажний, і позвонити цим пацанам, які вилазять на кришу, опускають таку гофру, її роздувають. Можна, але це треба робити літом, а не коли мороз і сніг. То для цього я поробив такі короби. Короби я вже туди один раз запер, протестував, потім цей короб витягнув, там його треба трошки було переробити, удосконалити. Тепер я його удосконалив і зараз його ставлю назад. Його тут на закльопочки, скотчем пройшовся, скотч видержує температуру 300 градусів Цельсія, не 300, 600, цей скотч видержує 600. І все, піднімаю цей короб, і в мене вже дим буде йти по коробу. В хату він йти ніяк не буде. Ось така робота, ось так можна викрити ситуації, коли у вас мороз і ви нічого не можете зробити з димоходом. В принципі, на цьому все. Всім дякую за увагу.